наших красивих грацій. Парад на вихід, кроком руш. Ніж розпочати церемонію нагородження, ми гарненько сідаємо на колінця, влаштовуємося. Батьки приготували свої долоні, не жалкують їх, підтримують своїх дітей. Ану, потренуємося. Прекрасно. Ми просимо вибачення за затримку. Отже, ми розпочинаємо церемонію нагородження. 2010 рік народження, програма «Кандидати в майстри спорту». В багатоборстві в цій віковій категорії перше місце виборола Олександра Ніколь Самоукіна. Вітаємо! На другому місці Марія Павленко. Третє місце виборола Дар'я Шостак. На четвертому місці Катерина Климова. П'яте місце – Анна Щербуха. Шосте місце – Катерина Акбашева. Сьоме місце – Вероніка Медушівська. Восьме місце – Олеся Забєліна. За волю до перемоги нагороджується Марія Політаєва, Марія Воровникова, Злата Притула, Анна Д'яконова, Варвара Міхтунець, Марія Левинець, Аліна Проскуріна, Руслана Костюченко, Маргарита Омельченко, Ангеліна Букрєєва, Аліса Шевченко, Варвара Андрійчук, Лаура Подолян, Ксенія Безсмертних, Анна Охрименко, Вероніка Саранчук, Богдана Полторак, Крістіна Бондарук, Аліфтіна Непомняща, Євгенія Петренко, Каміла Кіндрась. Ми вас вітаємо, оплески від батьків для вас! We'll be right back.
За найкращий результат в цій віковій категорії нагороджується Олександра Ніколь Самаукіна, Марія Павленко і Дар'я Шостак. Вітаємо вас! Окремими подарунками від організаторів турніру. Вітаємо! В окремих справах. У 2010 році народження за перше місце справи обруча нагороджується Дар'я Шостак. На другому – Катерина Климова. Третє місце розподілили Аня Дяконова і Олеся Забеліна. Вітаємо! За право з м'ячем за перше місце нагороджується Олександра Ніколь Самоукіна. Ми підтримуємо оплесками. Дякуємо. За вправу з м'ячем за перше місце нагороджується Олександра Ніколь Самоукіна. На другому місці Марія Павленко. Третє місце розподілили Катерина Климова і Дар'я Шостак. Вітаємо! Вітаємо! За вправу з булавами за перше місце нагороджується Олександра Ніколь Самоукіна. На другому місці Марія Павленко. Третє місце здобула Злата Притула. За вправу зі стрічкою за перше місце нагороджується Ангеліна Букрєєва. Вітаємо! Розпочинаємо нагородження. 2009 рік народження. В багатоборстві перше місце виборола Катерина Комолікова. На другому місці Ульяна Дуб. Третє місце посіла Анастасія Бондарєва. На четвертому місці Олександра Васильєва. П'яте місце Катерина Пірошкова. Шосте місце Ангеліна Куц. Сьоме місце Вероніка Мрочко. Восьме місце Єва Стручинська. І за волю до перемоги нагороджуються Анастасія Філь, Софія Ясиновська, Анастасія Лученко, Єлизавета Лебедченко, Діслава Шикіна, Ірина Коцупал, Олеся Тарасенко, Вероніка Юркова, Анна Тимощенко, Олександра Горбач, Дар'я Коркіна, Аріна Скиба, Ріяна Меджитова, Соломія Федоренко, Анна Левченка, Анна Соломко і оплески.
За найкращий результат нагороджується Катерина Комілкова, Ульяна Дуб і Анастасія Бондарєва. Особливими подарунками від організаторів турніру. Дякуємо! В окремих вправах з обручем перше місце здобула Анастасія Бондарєва, на другому місці Катерина Комолікова, на третьому місці Олександра Васильєва. Вітаємо переможниць оплесками! Дякуємо. Справа з м'ячем. Перше місце виборола Катерина Пірошкова. Друге місце розподілили Ульяна Дуб і Катерина Комолікова. Третє місце здобула Ангеліна Куц. Вітаємо! Вітаємо! За справу з буламою нагороджується за перше місце Вероніка Морочко. На другому місці Софія Ясиновська. Третє місце Владислава Шихіна і Ірина Коцупал. Вітаємо! Вітаємо! За вправу зі стрічкою нагороджується Соломія Федоренко. Вітаємо! Розпочинаємо нагородження 2008 рік народження «Багатоборство». Перше місце виборола Анастасія Щелецька. Вітаємо! На другому місці Лейла Аракелян. Третє місце виборола Анна Єргієва. На четвертому місці Світлана Марчук. На п'ятому місці Анна Герасименко. На шостому місці Катерина Калашник. На сьомому місці Єва Бутусова. На восьмому місці Єлизавета Кострікова. За волю до перемоги нагороджуємо Софію Бруховецьку, Дарину Мазовецьку, Софію Прокудіну, Уляну Ревякіну і Маю Люлькову. І оплески! Дякуємо! За кращий результат нагороджується в 2008 році народження Анастасія Щелецька – перше місце, Лейла Аракелян – друге місце і Анна Єргієва – третє місце. Вітаємо вас, дівчата, і подарунку від організаторів змагань. За
за вправу з обручем нагороджується за перше місце Єлизавета Кострікова, на другому Дарина Мазовецька. Вітаємо! За вправу з м'ячем за перше місце нагороджується Анастасія Щелецька. На другому місці Лейла Аракелян. На третьому місці Світлана Марчук. Вітаємо! Перше місце посіла Анастасія Щелецька. На другому місці Лейла Аракелян. Третє місце виборола Анна Єргієва. Вітаємо! За вправу зі стрічкою нагороджується за перше місце Ульяна Ревякіна, на другому місці Майя Люлькова. Дякуємо. Запрошуємо Олександру Самоукіну, Дар'ю Шостак, Дар'ю Коркіну, Руслану Костюченко, Анастасію Люченко, Анастасію Щелецьку і Олександру Васильєву. До п'єдесталу і під бурхливі оплески дякуємо їхнім батькам, їхнім татусям, дідусям за те, що боронять нашу Україну. Фото від Максима Підопригори, ви можете отримати їх асистента, і відео від наших операторів. Це все для вас, все безкоштовно. Дякуємо вашим батькам. Бурхливіші оплески, завдяки їм ми зараз проводимо ці змагання. Дякуємо. Особливим призом міс Працелюбність нагороджується від організаторів змагань Єлизавета Лебедченко. Підіймаємося на свої красиві ніжки. На цьому змагання для вас підійшли до завершення. Дякуємо вам за ваші виступи, посмішки, за волю до перемоги. Парад на вихід, кроком руш! До всіх суддів, великі прохання, будь ласка, займіть свої робочі місця. Наші змагання продовжуються.